Доброго ранку, 6:45. До вашої уваги перші факти п'ятниці, 11 жовтня. У студії Юлія Санок. 14 годин і 8 хвилин тривала розмова Володимира Зеленського з журналістами. Президент побив світовий рекорд. Досі пальма першості належала Олександру Лукашенку, який безперервно спілкувався з медійниками понад 7 годин. Президент відповів на 342 запитання, що це без уточнювальних. Розмову почали і завершили темою війни на Донбасі та окупації Криму. Під вечір президент також анонсував легалізацію грального бізнесу. Гроші від цієї діяльності спрямують на спорт, медицину, освіту. Ліцензії ж продаватимуть лише п'ятизірковим готелям та ще й стимулюватимуть розвиток готельного бізнесу. Також Володимир Зеленський ще раз пообіцяв, що люди платитимуть менше за комуналку, однак не за рахунок зниження тарифів, а підвищення рівня доходів. Президент за увесь час так нормально і не поїв. Під кінець марафону, це після півночі, йому було складно говорити. Він захрип і чесно зізнався, що дуже втомився. Представник президента. Да. Колеги, давайте пожаліємо нашого президента, будь ласка. Ми, в принципі, готові сказати до побачення. Упродовж минулої доби окупанти 13 разів обстріляли наші позиції на передовій. Маємо втрати. Внаслідок ворожого обстрілу один військовослужбовець загинув. Гатили бойовики з озброєння БМП, гранатометів, різних систем, снайперської зброї та стрілецької. Найчастіше накривали Новотроїцьке, Водяне та Пищевик. Попри численні атаки, наші підрозділи умов припинення вогню дотримуються і напоготові до будь-яких провокацій противника. У Криму затриманого проукраїнського активіста Олега Приходька арештували на 2 місяці. Про це повідомили у групі «Кримська солідарність» у Фейсбуці. У СІЗО активіст залишиться до 10 грудня. Нагадаю, у середу ввечері у будинок Приходька увірвалися окупаційні силовики і без жодних пояснень забрали чоловіка. Узимку цього року окупанти знайшли і вилучили у нього українську символіку. Україна – одна з тем 65-го щорічного засідання парламентської асамблеї НАТО, що відкривається сьогодні у Лондоні. Про нас говоритимуть під час окремої панелі, запланованої на неділю. Зокрема, там розглянуть і обговорять проект доповіді під назвою «Україна. 5 років після Революції Гідності». Нагадаю, на початку грудня також у Лондоні пройде саміт лідерів країн, що входять до Альянсу з нагоди 70-річчя організації. А весняна сесія НАТО відбудеться у травні наступного року у Києві. А вже наприкінці цього місяця керівники НАТО на чолі з генеральним секретарем Єнсом Столтенбергом відвідають Київ та Одесу. У центрі Києва напередодні сталася велика аварія за участі швидкої. На щастя, ніхто не загинув. На цьому відео Національної поліції видно, як швидка із проблисковими маячками рухається вулицею Антоновича. І на перехресті із Жилянською у неї влітає білий легковик «Форд». Від такого удару машина з медиками і пацієнтом перекидається на бік. Водій легкового авто майже не постраждав. А от медикам таки довелося звернутися по допомогу до своїх колег. На місці аварії також працювала слідчо-оперативна група. Із відео, опублікованого Національною поліцією, видно, що швидка з включеним маячком виїхала на перехрестя на червоний сигнал світлофора. Відповідно, інші автівки мали пропустити машину медиків. З пацієнтом наразі все нормально, його забрала інша швидка, тобто він не постраждав в результаті ДТП. Трьох інших людей, які знаходилися в ШМД, було госпіталізовано до лікарні на подальше до обстеження. Американський штат Каліфорнія досі палає. Лісова пожежа знищила там трейлерний парк і кілька споруд інфраструктури. Людей евакуюють заздалегідь, тож ніхто серйозно не постраждав. Утім, до медиків звертаються ті, хто надихався диму. Він накрив усю околицю. Також пожежа стала причиною знеструмлення. Без електрики залишилися 600 тисяч людей. І про погоду в Україні. На заході та у центрі сонячно і тепло, на сході та півдні – дощі. Таку погоду сьогодні обіцяють синоптики. У Львові та Ужгороді – то плюс 17. Така ж погода в столиці. У Харкові – плюс 16, але дощ. Парасольки знадобляться жителям Херсона та Одеси. Там до плюс 20, але прогнозують опади.